Шановні українці, дорогі прикарпатці та надвірнянці, у 2013 році ви здивували світ своїми манерами і поведінкою, вільним духом великих людей, вашою співучою душею і світлом своїх сердець, самопожертвою во ім'я усіх людей на землі. Ви показали себе громадянами своєї країни, європейцями нового типу. 2013 рік зробив нас незрівнянно кращими та добрішими. Так як ви себе показали на Майдані, це здивувало на нас самих. І у новому 2014 році все це треба закріпити. Бажаємо вам, шановні краяни, у новому році бути неймовірно благородними і шляхетними, добрими і мудрими, гордими і патріотичними, із унікальним почуттям української гідності. І як кажуть на Західній Україні, щоб не вдарила коняка, не дзьобнув гусак і не вкусила курка чи беркут. З новим роком! The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces. Слава Україні! Героям слава!